Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. І далі розкажемо, зокрема, про таке. Депутати обласної ради провели в сесійній залі понад 4 години. Втім, жодного рішення не прийняли. Вперше за 7 років на заводі «Окан» відбулось закладення 2 суден. Тридцята позачергова сесія обласної ради не відбулась. О 10:20 в сесійній залі зареєструвалось 17 депутатів. Засідання розпочалось із оголошення про замінування будівлі. Прошу сигнал по лінії 102, замінувані здання. Які ж вони прийшли депутати? Ми зібрали реальну більшість для того, щоб зробити кадрові зміни. Мене Соколова відпустити у зв'язку з сімейними обставинами. Але одразу ж виникають якісь неправдиві замінування, безумовно, політично заангажовані. Я впевнений, в цьому зацікавлений той, хто не хоче небажаних для себе рішень. Бачите, депутати налаштовані працювати, а вона нервує, хвилюється. Більшість нарешті втрачена, як і в Петра Порошенка, так і у Вікторії Москаленко. Звинувачувати я не можу, але переконаний, що це мінування політичного характеру. До будівлі облради прибули представники екстрених служб. Територію обстежили кінолог з собакою. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Об 11:00 люди почали повертатись до сесійної зали. Депутати за відсутності голови облради Вікторії Москаленко відкрили 30-ту позачергову сесію у складі 34 депутатів. Системи для голосування та мікрофони були вимкнені. Трибуни виступили депутати Тетяна Демченко та Максим Невінчений з закликом відсторонити Вікторію Москаленко від виконання службових обов'язків. В її підтримку виступили члени громадського об'єднання добровольців та волонтери. Шановні присутні, шановна громадськість, зараз проходить сесія. Беріть акцію. Розмова продовжилась з головою облдержадміністрації Олександром Стадніком вже біля сесійної зали. Від вас почув, що ви зібрали голоси проти Москаленка. Це реально? Ще раз, услышьте мене, пожалуйста. Ви ж ваше слово, правильно? Ви хоч почали. Депутати самі зібрали. Ви там половину повиганять на тих депутатів. 70%. 73%. Волонтерка Ольга Зінченко говорить, конкретики від голови обласної адміністрація Олександра Стадніка не почула. Він дипломатично дуже гарно відходив від цього питання. Ми його так, як і Барна, ми його запитали, ти свій? Він сказав, да, я свій. От і все. Свої люди, які не зраджують Україну, вони свої до кінця, а не такі, як вони перефарбовуються одразу ж. Щойно тільки запитали і одразу він перефарбувався. Так не повинно робитися, ви розумієте? Ми всі люди, ми українці, ми всі люди, які повинні чекати того, щоб була перемога, і всі ходимо, робимо все для цього. Ми сьогодні прийшли у підтримку Москаленко Вікторії Вікторовни, людини, яка дійсно робить щось для міста. В сесійному засіданні оголосили перерву. Вікторія Москаленко видала розпорядження про перенесення дати проведення сесії на 3 грудня. Заступник голови Андрій Кротов каже, 30-та позачергова сесія повноважна. Є депутатський корпус, котрий буде й надалі продовжувати роботу. Чекали, поки депутати зберуться після перерви до 14:30. Андрій Кротов оголосив перерву на невизначений час. Нагадаємо, в порядку денному було 24 питання, зокрема кадрові, перерозподіл бюджету на 2019 рік, субвенції місцевим бюджетам та звіт директорки департаменту соцзахисту Миколаївської ОДА Оксани Ільчієвої щодо виконання програми «Турбота». Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Військова прокуратура та Служба безпеки України розглядають справу щодо вилучення обладнання та документації з кораблів «Нікополь», «Бердянськ» та «Яни Капу». Про це сьогодні на брифінгу розповіла виконувачка обов'язків директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у Миколаєві, Вікторія Басалаєва.
На сьогоднішній день кримінальне провадження знаходиться в військовій прокуратурі. Зареєстровано воно було за статтею 400, не пам'ятаю, вибачте, яка, це підслідність СБУ. І зареєстровано воно було на момент тоді, коли були ці суди анексовані. І саме в рамках цих проваджень проводилися перевірки наявності, що там є, що ні. Як тільки слідчими і військовою прокуратурою буде встановлено, що це є підслідність Державного бюро розслідування, ці кримінальні провадження будуть скеровані в нашу сторону. Наразі на сьогоднішній день ми поки не отримали матеріали перевірки щодо укомплектованості зазначених суден, їхнього стану та інше. Сьогодні відбулась закладка двох суден, які будуватиме товариство з обмеженою відповідальністю суднобудівний завод «Океан» на замовлення голландської компанії «Євробалк» для французької «Туакс». Завод не будував судна з 2012 року. Ось так виглядатиме кожне з двох закладених сьогодні суден. За графіком будівництва вони мають бути готові у березні 2020 року. Майже все суднове обладнання встановлять у Миколаєві. Частину електрообладнання домонтують в Голландії. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан»» Віктор Трубач розповів про технічні дані двох суден, що закладені сьогодні. Баржа длиною 78 метрів, шириною 11,5 метрів та 3,5 метрів – це висота борту, надводного борту. Це не самоходна баржа, це буде баржа, що толкається з поміжним буксиром, таким чином працює по річці. Керівник «Океану» говорить, замовника шукали півроку. Генеральний директор судноплавної компанії «Туакс», що є кінцевим замовником, розповів, що працюватимуть ці судна на річках Франції, та сказав, чому судна будуватимуть саме на цьому миколаївському заводі. Завод «Океан» дуже цікавий для компанії «Туакс». Тут висококваліфіковані працівники та сучасне обладнання. Також дуже важливим є графік і термін будівництва самих барж. І я вірю, якщо баржі будуть побудовані вчасно, це буде лише початок співпраці між компаніями «Туакс» та «Євробалк» і заводом «Океан». Церемонія закладки суден полягає у символічній фіксації на секціях майбутніх барж дощечок з номером проєкту та зображенням судна. В цій церемонії взяли участь замовник Дідіє Бекон та акціонер заводу «Океан» Василь Капацина. Генеральний директор ТОВ «Суднобудівний завод «Океан» Віктор Трубач говорить, 7 років на підприємстві не будувалися судна. Востаннє на воду спустили судно, збудоване в 2012 році, після чого у 2013 році завод був визнаний банкрутом. В грудні 2018-го на аукціоні підприємство придбала миколаївська компанія. Федір Бондар, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. У жительки Миколаєва Ксенії Щіголь відмовляють нирки. Зараз жінці допомагає гемодіаліз. Втім, необхідна пересадка нирки. 2 роки тому жінці вже зробили трансплантацію серця. Досвід додаткових трансплантацій в Україні відсутній. Донором нирки для Ксенії готові стати батьки. Зараз вони готуються здавати необхідні аналізи. Збираємо усі документи, щоб пройти типірування на совмістимість мене і батьків. І якщо хтось із батьків підійде, то буде родинна трансплантація, а якщо ні, то потрібна буде трупна трансплантація, але, як нам відомо, в Україні такої, на жаль, немає. У Білорусі черга на трансплантацію для іноземців на 10 років наперед, говорить Ксенія Щіголь. Якщо я стану в чергу в Білорусію, то я буду чекати свого донора років 5-7, і моє донорське серце воно просто відмовить. А підтримуючої терапії для донорського серця не існує. Якщо нирки я можу підтримувати діалізом, то серце я не зможу підтримувати. Ксенія Щіголь говорить, якщо ніхто з батьків не підійде як донор, операція коштуватиме дорожче. Якщо це буде трупна трансплантація, то це близько 70 тисяч доларів. А якщо батьківська?
Якщо батьківська, то в Україні це буде коштувати десь 200-300 тисяч гривень, але наразі в Україні немає опиту з донорськими серцями. Це подвійна, скажімо так, трансплантація, друга трансплантація. Керівник підгрупи з трансплантації Офісу реформ Міністерства охорони здоров'я України Дмитро Коваль говорить, в Україні тільки формується система трансплантації. Не вистачає саме системи трансплантації, тобто цілого великого каскаду дій, які мають черговість, узгодженість, багато чого, які впровадять надання медичної допомоги методом трансплантації в рутинну практику медичних закладів. Коли ми говоримо, що в нас є фахівці, котрі можуть проводити пересадку, і я переконана, що наші фахівці роблять, крім того, що роблять складні, неординарні операції, вони зможуть зробити і додаткові. Я впевнена, що фаховість наших лікарів достатня. Ми повинні створити свої сторони організаційно і фінансово все необхідне для того, щоб вони мали таку можливість. Раніше з допомогою повторній трансплантації Міністерство охорони здоров'я відмовляло. Тож, якщо нирки батьків не підійдуть, говорить Ксенія Щеголь, їй доведеться зібрати близько 70 тисяч доларів для трансплантації за кордоном. Валентина Гурова, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Демократизація шляхом мобілізації. Проєкти з такою назвою реалізують у Миколаєві. Його мета – соціалізація колишніх ув'язнених. Ініціатору запровадження проєкту – Миколаївський місцевий благодійний фонд «Юнітус» за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні розпочали реалізовувати у вересні цього року. На сьогоднішній момент ми маємо тільки в Миколаївській області більше 10 тисяч людей, які вийшли з місць позбавлення волі рік, два, 10 тому. І часто ці люди знаходяться поза соціумом. Дуже часто ці люди піддаються дискримінації, нетолерантному поводженню з боку оточуючих. І шансів на ресоціалізацію, на відновлення якихось своїх родин або на створення родин, на пошук роботи у цих людей досить небагато. Ігор Скалько – юрист. Чоловік, учасник проєкту, виконує функції експерта. Говорить, колишні ув'язнені часто стають рецидивістами, бо не мають змоги себе реалізувати на волі. Тому до проєкту залучатимуть людей, які після в'язниці розпочали нове життя. Саме вони під час спільних тренінгів здійснюватимуть комунікацію з органами місцевої влади щодо інтересів цієї групи населення. Ціль проєкту – підготувати. Мета проєкту – підготувати, по-перше, представників наших вразливих груп, тобто тих людей, які раніше відбували покарання у місцях позбавлення волі. Підготувати їх захищати інтереси своїх колег, так би мовити, котрі виходять. Це перша частина, так би мовити, задача проєкту. Друга частина – підготувати наші органи влади, наші органи місцевого самоврядування до того, що вони будуть сприяти цим людям насправді. Тому що це задача і для них, і це в інтересах нашого суспільства, у тому числі і на місцевому рівні. Щоб стати учасником проєкту, кожен з колишніх ув'язаних може звернутися до Миколаївського місцевого благодійного фонду «Юнітус» та заповнити анкету. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Порив колектору на розі 2-ї Слобідської та Потьомкінської ліквідовано. Рух трамваїв номер 3 поновлено. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова. Зараз ділянка, де ліквідували порив, виглядає так. Третій трамвай курсує в обидва боки – від Чорноморського суднобудівного заводу до 10-ї воєнної. Рух поновили 25 листопада о 19:30. Нагадаємо, ввечері 24 листопада на гарячу лінію водоканалу надійшло повідомлення про провал асфальту під землю на зазначеній ділянці. Наступного дня зранку працівники водоканалу розпочали аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 600 мм, глибина залягання якого 7 метрів. Пошкоджену трубу колектора довжиною 10 метрів замінили на нову, на поліпропиленову. Вчора о 19:30 яму закопали, рух трамваїв поновили, сказала речниця Миколаївводоканалу Ірина Крісанова. На час аварійно-ремонтних робіт рухомий склад 3-го трамваю курсував 11-м маршрутом. Колонія рудих вечірниць роду кажанів перечекає зиму у Миколаївському зоопарку. Два десятки тварин у коробці з-під взуття приніс миколаївець Святослав Онопрієнко. Повідомлення про знайдених кажанів надіслав на електронну пошту зоопарку. На землі лежало порядка 10-15 штук літучих мишей. Я їх забрав в коробку із подобу і помістив в коридор квартири. Як і коли їх можна передати в зоопарк для спасіння? Святослав.
Святослав Анаприенко. Мы ему ответили, что в любое удобное для вас время, и он нам буквально же в этот день принес этих летучих мышей. Коробку з вечірницями помістили у робочому коридорі за вольєрами з фазанами. Там вони закриті від хижаків. В холодну пору року, каже, не впадають у сплячку. Верхня полиця закрита від усіляких хижаків, дрібних і великих, від кішок, від щурів. Лежать кажани на горі в коробочці. На теплій підстилці лежать ці миші і зимують. Ми періодично спостерігаємо за ними. Спеціального обігріву та підкормки роді вечірниці не потребують. Вони накопичили запасів в організмі, щоб перезимувати. І у них під час зимівлі дуже різко знижується метаболізм. Вони майже не витрачають енергію. Кажани дуже непомітно дихають, у них майже не б'ється серце, дуже тихо. Тому витрата енергії мінімальна, і їм вистачає того запасу, який вони накопичили за літо. Кажани житимуть у зоопарку до кінця березня 2020 року, після чого співробітники зоопарку випустять їх з вольєру. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.